Медалістів Олімпійських ігор 2020 зустрічають в аеропорту Бориспіль. Додому найближчим часом повернуться срібні призерки Анжеліка Терлюга і Олена Старікова, а також бронзові медалісти Ярослава Магучих та Станіслав Горуна. Зустрічає спортсменів і наша знімальна група. Деталі можемо розпитати у Лідії Середюк, вона з нами наживо. Лідо, вітаю, чи багато шанувальників приїхали із самого ранку побачити призерів Олімпіади? Женю, нині в терміналі Д на литовищі Бориспіль така святкова атмосфера. Зустрічати олімпійських призерів прийшли чимало їхніх рідних та друзів. Вони прийшли шариками, квітами та плакатами. От бачимо, що всі зібралися позаду мене. Очікувався рейс зі Стамбула о 8:45, утім він зараз затримується на 45 хвилин. Ну, люди, тим не менш, там з хвилюванням очікують, аби їх привітати і сказати, як вони ними гордяться. Прибути в Україну мають двоє срібних призерів із карате Ігор та Анжеліка Терлюги. Вони посіли друге місце. Також Станіслав Горуна, який завоював бронзу для України у цьому виді спорту. Також має прибути Олена Старікова, яка посіла, завибрала срібну медаль у велоспорттреку, та українська легкоатлетка Ярослава Магучих. Вона завоювала бронзу зі стрибків у воду. Підсумовуючи Олімпійські ігри, варто зазначити, що в Україні в активі є 19 медалей. Ми посіли 16 місце із понад 200 країн. Проте не минулося і без скандалів за участю української спортсменки. Наша легкоатлетка Ярослава Магучих, яка посіла бронзу зі стрибків у воду, обійнялася із російською спортсменкою Марією Ласіцкене. Вони вітали одна одну із медалями. Ну і обгорнула одну в стяги. Наша спортсменка Ласіцкене в синьо-жовтий стяг, а Ласіцкене золота призерка у відповідь нашу спортсменку у стяг Олімпійського комітету Росії. Це викликало неабияке обурення у мережі. На сторінці у Фейсбуці Ярослава Могучих писали чимало критики. Кажуть користувачі мережі, що в умовах російсько-української війни такі дії неприпустимі. На захист нашої Могучих став Станіслав Горуна, каратист, мовляв, спорт поза політикою. Водночас у Міністерстві оборони пообіцяли із Ярославою провести розмову. Зауважують, в умовах російсько-української війни потрібно бути обережними і... Адже Росія може використати такі необережні дії на свою користь. Власне, як прибуватимуть спортсмени, ми будемо транслювати на YouTube-сторінки ці 5-го каналу. І більше деталей уже в наступних випусках «Часу новин». Тож очікуємо олімпійських призерів тут. Дякую, чекаємо від тебе подробиць і надалі. Це була Лідія Середюк, і вона розповідала нам, як зустрічатимуть українських спортсменів в аеропорту Бориспіль.